November 4th, 2018, Katerina Handzyuk, a well-known political activist, volunteer, and outspoken advocate of democratic reform in Ukraine, died in a Kyiv hospital. She was 33 years old. Several months earlier, in July, she had been viciously attacked near her home in Kherson, in southern Ukraine. In March, I had the privilege of speaking about Katerina and her good works with the person who probably knew her best, her father, the well-known surgeon Dr. Viktor Handzyuk. Just a warning, the images and description of Katerina's injuries may be disturbing to some viewers. Пам'ятаю кожен клаптик пересадженої шкіри на твоїх руках, шиї та обличчі, рубці на повіках та губах. Щодня обмивав їх теплою водою, витирав на сухо та змащував гелем. Хвалив, що все краще і краще, хоч як лікар розумів. Віктор Гандзюк. В першу чергу хочу висловити моє глибоке співчуття з приводу трагічної смерті вашої доньки Катерини. В пресі багато пишуть про її смерть. Чи ви би могли сказати мені трошки про її життя? Може, про її дитинство, про її мрії, про її характер, про це, чим ви гордилися і гордитеся далі щодо неї? Дякую. Ну, Катерина була єдиною моєю донькою. Вона завжди прагнула, хотіла правди. Вона завжди ще з дитинства не любила несправедливість. Мати її була вчителькою, вона ходила з матір'ю, дивилась в школу, як вчаться діти. І така була її мрія – стати вчителькою. Вона поступила в університет, вчилася на вчительку англійської і німецької мови і літератури. Але якось так сталося, що такі події розвивалися в Україні, що вона дуже рано, з юних років, пішла в політику. І ця політика настільки захопила її, що вона, я так розумію, хотіла стати великим політиком в Україні і в якійсь мірі змінити ту систему прогнило. В неї була досить висока освіта, з того, що я так. Так, так, так. Вона була дуже такою ще українкою. Яка була наповнена українських національних ідей, вона дуже любила українську мову, вона дуже знала історію України і витоки цієї історії. І тому вона дуже любила Україну. В неї була освіта висока, вона закінчила факультет університету, це англійська, німецька мова, література. Потім вона поступила, коли вже стала займатися політикою, у Київський національно-економічний університет і отримала там юридичну освіту. Потім вона поступила в магістратуру, де стала магістром по управлінню персоналом. І в кінці вона закінчила аспірантуру по державному управлінню при президенті, тобто Академія державного управління при президенті України. Написала дисертацію на тему «Інформаційна війна на сучасному етапі», яку готувалася захистити в листопаді цього року, і була доктор філософії. Вона не тільки про це мріяла, але вона здійснювала такі активні дії до цього. У свій час вона була самим юним депутатом обласної ради. В історії всієї Херсонщини, їй там було 18 років, вона вже представляла область. Після цього вона була депутатом міської ради. Вона активно брала участь у всяких таких активних соціальних, суспільних подіях в Україні. Вона була учасницею двох майданів. Ну, як батько, мабуть, я боявся, коли був перший український майдан, коли була помаранчева революція. Вона була там, вона поїхала в Київ, а в неї була сесія в аспірантурі, якраз такий період. І я дзвоню їй вечором і кажу: «Катя, а по телевізору йде пряма трансляція, там все горить», це було 18 лютого.
я кажу їй: Катя, як ти там? Вона каже: я п'ю чай з бубликами і готуюсь до завтрашнього семінару. Я кажу: ти ж не на Майдані? Ні, ні, тато, я не на Майдані. А я ж дивлюсь пряму трансляцію і в телефон, ну, чую якісь там такі звуки. Я кажу: що там такі звуки такі? А це я дуже на повний голос включила телевізор і дивлюсь пряму трансляцію з Майдану. А вона на Майдані, оце серце цього вогню знаходиться. А потім у неї поступила інформація, що Руський мір намагається в Херсоні взяти владу, і вже 19-го вона виїхала з Києва. Вона приїхала в Херсон, вони там з групою ініціативних людей побороли цей Руський мір, скинули так званого вождя, тоді ж пам'ятник Леніну, і велика їх заслуга в цьому. І так само і подальшому, коли почалися події в Луганську, в Донецьку, коли туди стала формуватися ця Донецька Народна Республіка, Луганська Народна Республіка. А до цього Катя була волонтером Організації Об'єднаних Націй. Вона звернулася в ООН, попросила направити її туди, і її перевели в управління Верховного комісара Організації Об'єднаних Націй по з питань допомоги біженцям. І вона виїхала, якраз це було літо 2014 року, і вона там більше місяця знаходилась практично рядом з зоною бойових дій, в касті, в бронежилеті, там, на спеціальній машині броньованій. Не забирали звідти біженців, евакуювали, розміщали їх. І в неї завжди було таке бажання творити добро. І до цих пір багато з тих, кого вона забрала і влаштувала, вони переписувались буквально до останніх днів її життя, дякували їй, вона підтримала з ними контакти. І взагалі вона любила от таким помагати обездоленим. От вона завжди займалася якимись там перестарілими людьми, бездомними, які, на жаль, теж у нас є, і там кудись влаштовувала якісь там різні там будинки для цього, там допомагала одежею, допомагала їжею. Вона завжди була в центрі всіх подій. А власне, я завжди з біллю це відмічаю, що всі, хто вбивав її, вони в минулому воїни АТО. Склалося в нашій державі, що час із них частина криміналізувалася. І один із них втратив в АТО Херсон, збирав гроші для того, щоб йому зробити нормальний протез, який зробили в Ізраїлі. В тому числі і Катя, вона була на вершині цих подій, вони збирали ці гроші, перечислювали. І, на жаль, протез зробили, а на цьому протезі, який з активною участю Каті був, він пішов Катю вбивати. Отакі і людські перипетії. Ну, крім того, вона була дуже такою розвинутою людиною у багатьох аспектах. По-перше, вона якось уміла згуртовувати навколо себе людей. Чи в Херсоні, чи в Києві. Ось люди до неї горнулися. Вона навіть не був такий лозунг, що горнімося одне до одного. І вона якось об'єднувала якимись такими добрими ідеями. І навіть як її не стало, багато людей розгубилося і не знало, що робити, бо до того стержня не було. І так і в сім'ї. От і стержень в сім'ї, який саме на ній тримався. Навіть не на мені, як батько, не на матері, а на ній. І коли її не стало, це теж все. І на чоловіку, а на ній це все розсипалось. І вона в інших аспектах. Вона дуже любила подорожувати. Вона мріяла попасти на американський континент, але якось це їй не випадало там. Європу вона об'їздила всю. Вона цікавилась лижним спортом, захоплювалася. Вона вже прекрасно їздила, потім вона вже каталась на самих складних різних маршрутах і цим дуже пишалася. Вона любила великий теніс. І взагалі вона таким була романтиком. З будь-якої країни могла якусь там привезти лялечку маленьку, куколку, або там привезти десь з якогось європейського міста кусочок бруківки. Це все могла класти. Вона знала історію кожного із них. Щось дитяче, безумовно, мені таке було приємне, мені залишалося. I'm Tanya Stech, and this was Ukraine in the news. Канал 1+1 тепер доступний на Bell International Programming.